Я даже вам сказать не можу, бо це був шок. Це був шок, це секундний, секунди, і це все. Я була в домі. Один племянник був в гаражі, хотів машину заганяти. Син був в підвалі. Всіх поприсипало, крім мене. Ну, і мене, звісно, присипало з потолка, і вікна повилітали, і стекла, все летіло. А в якому? В шоковому до сих пор. До сих пор шок. Поранення отримали? Племянник. Племянник отримав. Ну, як поранення, він... От під цим розвалом він був. Можете сказати, що там може бути? Отут було строєння, отут був гараж, отам сараї, воно все розвалене. Все. Нема нічого тут живого. Знайшли, були тут дві ракети. Чи уламки з двох ракет. Тому що номер одної і номер другої тут знаходили хлопці. Я не ховалася, де я в будинку просто. Я просто була в будинку. Хочете, зайдіть, подивіться, що тут робиться в будинку. Будь ласка. Оце можна назвати прибудинком. От я була в цій кімнаті. Це просто зараз зняли туди, тут білий вік. Оце вікна, мене накрили тут вікнами. Що тут можна робити? От, ну, що тут можна? Залишилися без нічого. Під голим небом, можна сказати. От. Там була баня, там були сараї, все було капітально, все було зроблено. Ось. Ви туди не зайдете, але можете подивитися. Там в теплиці в мене було. Все було зроблено. І що сталося? Як бачите, нічого. Я ще до сих пор сама в шоковому стані. Головне, що живі. Я тільки не знаю, любого, що ми живі всі залишилися. Добре, що тут ще дочка виїхала з внуками. То вона з нами проживала. А нам сказали, нічого, ждіть. Кінець війни. Ніхто вам нічого не дає. Тим поможе, що, а вам? Тут допомагати нема чим. Що мені зробили подарок? На день народження. Так, да, мені вчора було 61 рік. Осталася в руїнах. Подарок на всю життя.